Что мешало президенту и тому кабинету, в котором вы министр, как-то с ним поставить его на место? Я думаю, що це потрібно запитати у Петра Порошенка, але думаю, що його, це Медведчука, намагалися використовувати в тому сенсі, як єдиний можливий канал зв'язку з Путіним. Медведчук є, я ж багато разів це казав, він є агентом російського впливу. Я думаю, і те, що я чую на сьогодні з різних джерел, зокрема із Москви, на нього збираються зробити ще одну ставку. Тобто хочуть, щоб він став знову гравцем на українському політичному полі. Я підкреслюю, саме на українському політичному полі, не тільки бізнесовому, не тільки медійному полі. І саме в цьому полягає небезпека. От дивіться, от що дуже важливо сказати. Сьогодні сотні, як тільки що Сергій казав, небайдужих людей були там. Значить, хвиля, протест відмінили. Але насправді, чому я кажу, що це провокація? От давайте подивимось з точки зору. От якщо б телеміст відбувся, результат нам приблизно зрозумілий, і що б було після того, зрозуміло. Да. Тепер не відбувся. Це теж в якомусь сенсі вигідно для Медведчука. Він скаже, ну от затиснули свободу слова, затиснули спілкування. Він на всіх каналах розповідає, що він єдиний, хто може встановити мир, і він єдиний, хто може принести в країну дешевий газ. І те, і інше абсолютно незрозуміло, але тим не менше. Ну, обов'язково там згадує мене, там, МЗС і всіх, як кажуть, не злим тихим словом, ну, це у нього таке є. Але тим не менше, проблема полягає в тому, що Кремль, і зокрема російський президент, на сьогодні, як я розумію, роблять знову таку ставку на нього, як на можливого, я знову підкреслюю ідею, не тільки медійного гравця або економічного гравця, а саме політичного гравця на українському полі. Я от чув одну з версій від одного з експертів, ну, який вважається реномованим, що навіть Сурков залишився тому, що він завжди ставив на можливість збільшення впливу Медведчука саме тут, в політичному контексті. І я думаю, що є конкретні плани. Тобто, це є свідома провокація, оскільки що так, це результат для нього, і що так, на жаль. Я думаю, що на этот результат, на самом деле, вони в більшій степені розраховували. Але знаєте в чому реальна проблема? От багато людей зараз відмінили телеміст, ну, там, у когось вибори, вони заспокоїлись. Хтось взагалі думає, напевно, що він якусь там перемогу отримав. Але реальна інформаційна війна, та, яка йде з боку Росії, вона тільки серйозно продовжується. Це ще один поштовх. І всім прекрасно зрозуміло, куди це намагаються затягнути нову команду. Або дуже чіткі заходи, обмеження контролю, позбавлення ліцензій на основі чіткої юридичної бази і на основі того, що це загроза для національної безпеки, а я вважаю, що це є загроза для національної безпеки, або починається зрозуміло що. І це дуже-дуже серйозна справа. Це визов не тільки всій Україні в цілому, але і визов конкретно президенту Зеленському, прямой, мені кажеться. Я вважаю, що це один з найбільших викликів, який за останнім часом у нього є. Дуже важливо його побудувати зараз таким чином, щоб показати, що там є і рішучість, і результат. Оскільки я всім кажу, що зараз там у нас є там і політика, і зовнішня політика, є і дії, але люди будуть оцінювати результати. І тут нам потрібні не дії. Дії теж потрібні, але головне – потрібні результати.